Золоте сонечко та тепле ласкаве Чорне море. Усім цим насолоджуються криворізькі діти у третю зміну у таборі «Слава». Чому навчають, як розважають та чим годують у таборі? На один день із дитинства приміряли на себе найактивніші громадські організації міста. Коли мова йде про дітей, бездоганним має бути усе. І дозвілля, і побут, і безпека. Нині у Славі на повному бюджетному утриманні перебуває понад 500 дітей. І за той день, коли ми були у таборі, сумних не зустріли. Як кажуть самі діти, ми з собою таких не брали. Ми гуляємо в доганялки, ще вибивнова, кидаємо м'ячики і замки строїм із піска. Ми граємося всі вместе. Мені подобаються тут настольні ігри. Мені подобається тут все. Море тепле. 10 разів купався. Гуляємо в теніс, футбол, волейбол, там пейнербол, там граємо різні ігри. Із того, що ми всі дружимо і стараємося бути рядом вместе, це і робить цей лагерь самим лучшим. От ті ж самі кружки, уроки доброти, все це нас зв'язує і робить як, ну, родственними. Море хороше, ну, тільки медузи мішають. Ну, так все хорошо тут. 5 разів в день кормять, дуже смачно, дуже. Уже їжджу сюди 4-й рік, мені дуже тут подобається. Ну, кожен рік, коли дають путівку, я дуже радуюсь, що сюди їжджу. Завжди нове знайомство, нова дружба, нові друзі. Ну, дуже подобається. У нас кожен вечір конкурси на Костровій. Дружні хлопці, друзі. У нас дуже дружний отряд. Ходимо на кружки, робимо всякі різні поділки, вишиваємо, робимо кукли, зерновушки. Третя смена, самая забавная, наверное, смена этого сезона у нас проходит под девизом «Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе». Кожному тут знайдеться справа до душі. Для активних – танці, співи. Для спортсменів є не лише секції, але й велосипеди, на яких по черзі катаються усі бажаючі. Для інтелектуалів – бібліотека з улюбленими книжками чи розвиваючі ігри. Для творчих особистостей є гуртки рукоділля найрізноманітніших напрямків. Приємно спостерігати, як діти різного віку, досі незнайомі, разом дружно та весело влаштовують свій маленький світ казки. Нам пощастило стати свідками, а декому навіть учасниками традиційного морського Дня Нептуна. Активісти громадського контролю залишилися задоволеними і навіть їхати не хотіли, зізнавалися, наче на один день повернулися у дитинство. Цілий день в таборі пройшов дуже, на мою думку, вдало. Нам тут дуже подобається. Я тут зі своїм колегою Коломойцем Анатолієм. Для мене особисто я подивився на те, як діти проводять дозвілля. Також ми були у їдальні. Я бачив, що їм дають, в яких пропорціях та в якій кількості. Тому я в цьому плані я залишився дуже довольний. Равнодушних людей я не побачила ні серед персоналу, ні серед дітей. Очень пора. Радовали бытовые условия, действительно, то, что бойлеры в каждом помещении есть, везде сделан ремонт, в то, что чистая территория, красивая, вкусное питание. Сильнее всего порадовало то, что с детьми работают люди, которые в детей вкладывают душу. Інспекція громадських активістів дякувала за гостинність та поверталася до Кривого Рогу з переконанням, що криворізькі діти у надійних руках і малечі там точно подобається. Третя зміна вже добігає кінця. Трохи більше як за тиждень діти повернуться додому, але спогади про веселе літо залишаться аж до наступного. А Слава з нетерпінням чекатиме на повернення своїх друзів – хлопчиків та дівчаток із Кривого Рогу.